Російські окупанти здійснили ракетний обстріл на околицях Львова. Це трапилось вранці 18 березня. Спершу місцеві жителі почули три потужних вибухи, а згодом над містом здійнявся густий чорний дим. Мер міста Андрій Садовий повідомив, що рашисти завдали удару в районі вулиці Городецької, де знаходиться Львівський аеропорт. Утім, влучили не в нього. Внаслідок обстрілу будівлі навколо пошкоджені. Зокрема, у них вибиті вікна. Відомо, що неподалік знаходиться Львівський державний авіаційно-ремонтний завод. Щодо постраждалих, наразі нічого не відомо. Подробиці обіцяють повідомити згодом.